Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо. Постійне викатування грошей та власного часу. А все через те, що лікарі Новгородківської ЦРЛ вперто не хочуть відправляти документи бійця АТО до обласного МСЕКу. В черговий раз Андрію Дубінцю довелось звернутися до народного контролю. Нещодавно наша знімальна група вирушила з цим хлопцем до обласного МСЕКу, аби зрозуміти, на підставі чого він не отримав інвалідність. Тоді ми з'ясували, що боєць і справді має право на отримання групи, але для цього з районної лікарні мають надіслати його документи до установи. Немає направлення на МСЕК з лікарсько-консультативної комісії, в цьому випадку районної лікарні. Але лікарі цього закладу були непохитні, продовжували відмовляти. Тоді Андрій вирішив звернутися до приймальні народного депутата України Дмитра Добродомова, яка нещодавно відкрилася у Кіровограді. Це, мабуть, раз п'ятий-шостий, що я в них прошу направити мої документи на МСЕК. Активісти разом з нашою знімальною групою відправились до Новгородківської ЦРЛ. Вони кажуть, що він має право на групу інвалідності, то ви ж маєте піти йому на зустріч, хлопцю, який воював, отримав поранення, зберіть цей пакет документів, надішліть, і хлопець отримає те, що він заслуговує по закону. Сьогодні утром лично говорив з лікарем, зараз вони оформляють документи, документи будуть. Це я обіцяю. З'ясувалося, що у хлопця є всі необхідні документи для того, щоб відправити їх до обласного МСЕКу. Тепер справа лише за комісією. Завтра Андрій поїде на МСЕК. Маємо надію, що отримає належні йому документи групи інвалідності, і держава визнає його право на соціальний захист, який він отримав, приймаючи участь в бойових діях в зоні АТО. Того ж дня документи Андрія за годину були зібрані та передані за місцевим призначенням. Якщо у вас виникли проблеми через бездіяльність та байдужість чиновників, звертайтеся на гарячу лінію народного контролю. Микола Старий, Віра Шестакова, Станіслав Люцько, Народний контроль. Звертайтеся до народного контролю, телефонуйте 0800 502 945. Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. З понеділка по четвер о 19:30 на телеканалі «Кіровоград».